Лучанину, який на північному ринку в Луцьку зарізав 50-річного чоловіка, обрали запобіжний захід. Днями слідчі оголосили йому про підозру в умисному вбивстві, а Луцький міськрайонний суд обрав запобіжний захід 60 діб тримання під вартою. Нагадаємо, вбивство трапилося 4 жовтня на території північного ринку Луцька. Через конфлікт між двома чоловіками один із них схопив ножа та наніс ним тілесні ушкодження іншому. Через декілька хвилин поранений, якому було 50 років, помер. Підозрюваний же з місця події втік. Так, за 5 годин правоохоронцям таки вдалося його впіймати. І ним виявився 42-річний житель Луцька. Наразі триває досудове розслідування. За скоєння вбивства чоловікові загрожує від 7 і до 15 років позбавлення волі.